Сьогодні зранку Росія здійснила масований обстріл газовидобувних об'єктів України. Спочатку про це повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Згодом інформацію підтвердив голова «Нафтогазу» Олексій Чернишов. Він зазначив, що Росія здійснила масований обстріл газовидобувних об'єктів на сході України. В результаті ударів декілька об'єктів зруйновано, ще декілька зазнали пошкоджень. Ранком ворогом було здійснено масований обстріл газовидобувної інфраструктури акціонерного товариства «Укргазвидобування» на сході України. Декілька об'єктів зруйновано, декілька зазнали пошкоджень. Спеціалісти «Укргазвидобування» оперативно прибули на пошкоджені об'єкти. Наразі ними оцінюються наслідки та масштаби атаки. Також встановлюється інформація щодо постраждалих. Загоряння вже ліквідовано.